Вітаю в ефірі на каналі ТВ5. Програма День тема. Сьогодні у нас у гостях Інна Скороходова, директор запорізького обласного центру молоді. Вітаю! Доброго дня! Пані Інно. Розкажіть про Запоріжжя паблік спейс. Що це за проект буде у вас такий? Uh, це Перший крок до змін Запоріжжя на, кра... на краще. Взагалі, Запоріжжя Public Space – це такий інфраструктурний проєкт Запорізького обласного центру молоді, який реалізується за підтримки Агентства з міжнародного розвитку Сполучених Штатів Америки USAID. Головною метою для нас ми бачимо згуртованість об'єднання локальної громади Запоріжжя навколо створення такого відкритого відкритого простору, який буде доступний для всіх, ми бачимо Запоріжжя Паблікс Паблік Спейс такою собі точкою впливу на позитивні зміни в Запоріжжі. Це такий як громадський центр, можливо, інкубатор ідей та ну, думок мешканців. Для Запоріжжя можу сказати, що це е, пілотний проект, і він. Е, Є дуже унікальним, тому що е, згуртовує навколо себе дуже багато мешканців, які будуть е, безпосередньо залучені до реалізації цього майданчику. В межах цього проекту з'явилася ідея створити простір під відкритим небом. Розкажіть про це. Е, ну давайте почнемо з простого, що таке взагалі публічний простір Паблік Спейс. Так е, це майданчик, де громадяни збираються та проводять свій час. Це парк. Будинки культури, сквери, площі, навіть там під'їзди, двори це все публічний простір. Для чого він потрібен? Для об'єднання громади. На сьогодні дуже багато скрізь лунає фраза «сшиваємо країну, шити країну. Проте це не так легко, тому що країна вона складається із маленьких спільнот, які треба гуртувати і які треба там, розвивати. І ми надзвичайно раді, що наші. Наші партнери з USAID нас розуміють на сьогоднішній день. В Запоріжжі лише ну, такі останні два роки почали замислюватися саме над створенням публічних просторів. І можу сказати, що на сьогодні в Запоріжжі, на жаль, немає якісного публічного простору. І це на превеликий жаль, це великий біль і саме для молоді, тому що вона збирається, вона гуртується в дворах, в під'їздах. І потім ми з вами чуємо фрази про погану молодь. І е, моя команда, команда центру молоді, завжди працювала і працює під девізом. Якщо щось не подобається, е, змінюється. Угу. І тому ми почали шукати можливості для створення в Запоріжжі саме якісного публічного простору. І о, головною локацією для нас вже ж стала локація ділянка біля обласного центру молоді. І як ви знаєте, хто шукає, той завжди знаходить. І ми знайшли таких надійних партнерів, які нас підтримали в реалізації. Можу сказати, що ми діємо за цією стратегією, і дуже скоро в Запорізькій області з'являться дуже багато крутих проєктів, і ми можливо навіть будемо матимо можливість змагатися за звання найкращих в країні. А ось чим цей простір буде відрізнятися, можливо, від звичайного парку я не знаю там посіділок на лавочках. Особливість цього простору саме у його створенні, наповненні та у його старті. Запоріжжя Public Space – це про згуртованість, про об'єднання та про створення нового спільного продукту. Простір буде цей створений руками мешканців міста. Для мешканців міста. Я думаю, ви зі мною погодитеся, що найкомфортніше та найзручніше місце це яке ти створив сам для себе, для своїх близьких. Щось збудувати, щось створити, помалювати ти можеш своїми руками, а вже ж під наглядом там, професіоналів своєї справи. До речі, на сьогодні дуже популярними є ретріти з елементами фізичної праці. Вони насправді коштують величезних грошей. А у нас можна відпочити з користю для себе абсолютно безкоштовно. Там поставити лавку легко, сконструювати меблі тобі до нас. Навіть можна посадити свій город. Якщо у тебе там є вже син та є будинок і дерево можна теж у нас посадити, ну тим йому буде відрізнятися. А ось він буде створений лише для молоді чи для кого ще? Він буде створений не лише для молоді. Ми набагато обширніше підійшли до, цієї, до цього моменту, і відрізняється він саме тими людьми, які будуть його створювати та наповнювати. Насправді, у нас на сьогодні вже є величезна черга на цей простір і не тільки з молодіжних ініціатив. Ну от в одному місці, уявіть собі, не залишаючи один одному, на окремих локаціях будуть знаходитись спортсмени. Школярі, студенти, молодь, люди похилого віку, люди з обмеженими можливостями, волонтери, якісь громадські лідери, і дуже багато там танцо, коміки, співаки, дуже багато різних людей, але вони всі в одному місці, але не заважаючи один одного, затишно, але поруч. А ось це буде як реконструкція повністю ось, о, входу до вашого обласного центру молоді. У вас є така там галянка? У нас є ділянка, є ділянка землі, яку ми оформили е, нарешті. І о, спільно з нашими партнерами 50-50 за фінансуванням буде створений такий простір. Там буде відкрита сцена, там будуть спортивні майданчики, дитячі майданчики, буде шатри, буде кейтери. Він буде дуже багато таких локацій, які, е якими ми зможемо задовільнити забаганки будь-кого, не тільки молоді. Я ж кажу, і з похилого віку людей, і, і мал е дітей, і родини з дітьми можуть приходити молоді родини відпочивати у нас. Це буде такий унікальний е мультифункціональний простір. А звідки взяли взагалі ідею таку створити? Такий простір великий? Е Ну, взагалі, публічні простори вони завжди були ареною політичного, соціального, культурного життя. І з одного боку, вони надають можливість мешканцям міста почути себе громадянами та реалізувати своє право на це місто. З іншого боку, вони дають можливість. Людям комунікувати з величезною кількістю незнайомців визначатися зі своєю позицією в суспільстві і можу сказати, що згідно з дослідженнями європейських урбаністів, публічні простори вони не просто допомагають залучити якомога більше громадян до суспільно там активного життя. Вони навіть допомагають в економічному та в розвитку економічного та соціального стану там прилеглої там території. Тому для Запоріжжя на сьогоднішній день і в такий нестабільний час для нашої країни, для нашої області, для міста такі публічні простори вони просто конче необхідні. Вони згуртованість спільнот. По перше, економічний розвиток прилеглої території, зниження е приступності, зниження градусу паніки серед населення. І Це лише. Те, що я згадала, і це все дуже необхідно нашому місту. І вже ось 22 липня організовуєте велике прибирання. Розкажіть про нього детальніше, та хто може долучитися до цього прибирання? Ну, великий шлях він починається з першого кроку. І перед тим як ми почнемо реалізовувати більш глобальні вже якісь проекти в рамках цього пабліку, цього публічного простору, ми вирішили почати з такого великого прибирання. І ми в такій, в такій дружній атмосфері з жартами, з ігра. Ми приберемо цю прилеглу територію, саме той майданчик, де буде реалізовуватися Запоріжжя Public Space. Е, Буде дуже цікаво. Гарантую, буде дуже весело. Тому ми всіх, всіх охочих запрошуємо до нас. А коли вже чекати на відкриття такого простору, коли у планах вже створити і відкрити 22 липня. Ми приберемо цю територію і вже ось з дня на день наступного тижня вже почнемо реалізовувати. Я думаю, до кінця літа він вже буде готовий. Ови, у нас є там певні строки, тому ми не можемо там розтягувати на більше. Якщо відкриті, якщо відкриті до співпраці, якщо відкриті до нових якихось. Е Емоції, ідей, можливостей ми всіх чекаємо. У нас адреса незмінна. Це місто Запоріжжя, вулиця Патріотична, 49, Запорізький обласний центр. Мови а чи буде ще таке питання? Якась масштабна реконструкція? Можливо, асфальту, можливо додавати ліхтарі буде те там. Лави. Буде там буде все. Там е, на сьогоднішній день. Там просто є ділянка. Там, де немає нічого, вона без будівлі, вона не, не можна на ній нічого будувати. Тому там буде повністю повна реконструкція. Там буде е, така капіт, капітальна реконструкція і поверхні, і буде газон, і, і, буде, і, і, і буде сцена, і буде виравнюватися повністю поверхня землі. Там дуже буде величезна кількість робіт, і, і технічних, і проектних. І це величезна робота. Проте ми з цим впораємося. Я думаю. Що ж, дякую вам за відповіді та бажаємо вам успіхів. Дякую. А я нагадаю, сьогодні у нас у гостях була Інна Скороходова, директор Запорізького обласного центру молоді.